корупції вже настільки заговорили, що за цими розмовами почали забувати головне. Корупція вбиває. Вона вбиває в лікарнях і в дитячих таборах, на акціях протесту і на російсько-українській війні. Вітаю, мене звати Олександра Дрік, і це «Справа детектива». Безпрецедентна програма в історії українського телебачення, в якій ви побачите те, що завжди залишалося за закритими дверима. Наша тема сьогодні – справа про закупівлю двигунів на львівському бронетанковому. Львівський бронетанковий завод – українське державне підприємство, що займається модернізацією машин Т-72 та проводить ремонт БТР-60, БТР-80, БМП-1 та Т-64 для потреб української армії. Віднедавна ще й освоює виготовлення легкого бронетранспортера «Дозор-Б» та роздавальних коробок до БТР-4М. Підприємство було створено як військову частину ще під час Другої світової. Нині входить до складу державного концерну «Укроборонпром». Справа Львівського бронетанкового заводу – умовна назва кримінального провадження, в якому, за версією слідства, у 2015 році посадові особи Збройних сил і ДП ЛБТЗ у змові із засновником ТОВ з ознаками фіктивності та за участі інших фірм розробили та реалізували корупційну схему із закупівлі запасних частин та комплектуючих до бронетанкового озброєння і техніки, чим вчинили розтрату бюджетних коштів. Розібратись в цій справі нам допоможе людина, яка безпосередньо брала участь у її розслідуванні. Це детектив НАБУ Микола. Доброго дня, Микола. Доброго дня. Національне антикорупційне бюро України, скорочено НАБУ. Новий орган в правоохоронній системі України, що розслідує справи, які загрожують нацбезпеці країни. Бюро розслідує не всі корупційні злочини, а лише ті, які пов'язані зі значними сумами та до яких причетні високопосадовці. За три роки роботи НАБУ передало до суду 159 справ, ще 670 проваджень зараз в роботі. Безпосередні розслідування здійснюють детективи НАБУ, тісно співпрацюючи з прокурорами спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Детективи виконують функції слідчих і оперативних працівників. Серед них – детектив НАБУ Микола, обраний на відкритому конкурсі під час другого набору детективів у 2016-му. Микола, по-перше, дуже вам дякую, що ви погодились розповісти про цю справу, тому що окрім, ну, чисто юридичних моментів, тут є дуже такий серйозний моральний аспект, оскільки в Україні йде війна, гинуть люди, а тут виявляється, що, можливо, хтось наживається на цій війні і, можливо, на цих смертях. Дозвольте, я одразу зазначу, що детективи Національного антикорупційного бюро України, як державні службовці правоохоронного органу, не надають суб'єктивних оцінок. Крім того, за Конституцією України ніхто не може бути визнаний винним, окрім як за вироком, відповідним вироком суду, який набрав чинності. Разом з цим я готовий розповісти деяку інформацію, деякі деталі, які були встановлені під час розслідування вказаної вами справи. Однак лише в обсягу, який дозволяється кримінально-процесуальним кодексом, тобто тільки ту інформацію, яка не містить таємниці слідства. Тоді пропоную одразу до справи. Із того, що оприлюднювалося, ця, ймовірно, корупційна схема була захована в закупівлю двигунів для танків. Чи правильно я розумію, що закуповувалися нові двигуни для нових танків, які потім повинні були піти у війська, можливо, навіть на схід України? Предметом даної закупівлі були запчастини до бронетанкової техніки, зокрема і двигуни до танків Т-72. За суттєвими умовами договору, ці двигуни повинні були бути невживаними, новими, такими, що не пробували використання. Зібрані в ході досудового розслідування дані свідчать про те, що потреба у закупівлі саме цих двигунів була обумовлена і визначена підрозділом, відповідним підрозділом Збройних сил України. І одним із основних чинників, які стали підставою для проведення такої закупівлі, було зазначено проведення АТО.
Наскільки я зрозуміла, мова йшла про танки Т-72, які є російського виробництва. Відповідно, двигуни до них теж є російського виробництва. Чи взагалі можливо було закупити ці двигуни в Україні? На нашу думку, закупити такі двигуни на території України було неможливо. З наступних підстав ми робимо такий висновок. По-перше, танки Т-72 дійсно стояли на озброєнні Збройних сил СРСР. В подальшому, після розпаду СРСР, вони були, частина з цих танків була залишена в Україні. При цьому слідством встановлено, що будь-коли на території України ніколи не знаходилось і у даний час не знаходяться спеціалізовані заводи, які виготовляють танки Т-72, а також двигуни до танків Т-72. Тобто Збройні Сили України закуповували двигуни для російських танків? Так, саме так. Бо основним танком, який стоїть на озброєнні Збройних Сил України, є дійсно танк Т-64. Але якщо ви говорите, що в Україні вони не вироблялися, ні танки, ні двигуни, то чи можливо було закупити саме нові двигуни, от так, як було передбачено от в цій закупівлі? За версією слідства, дійсно, такі двигуни закупити було неможливо, оскільки, по-перше, дійсно, ті заводи, які виготовляли ці танки та ці двигуни, та знаходились на території Російської Федерації, вже тривалий час цю модель двигунів не випускають. Єдиний завод, який в даний час випускає схожий, дуже схожий на цей тип двигуна двигун, це двигун В-46-6МС, він знаходиться на території Челябинська. Але загально відомо, що з початку 2014 року поставка такої продукції у сфері військово-промислового комплексу з країни-агресора, саме з Російської Федерації, є неможливою, незаконною. І взагалі ми вважаємо, що не могло такого відбутися. Але якщо навіть припустити, що якимось чином ці двигуни нові попали на територію України, все одно ці двигуни В-46-6МС, вони не відповідають предмету закупівлі, яка відбулася. Тобто, якщо ці двигуни і можна було купити, то тільки вживані. І говорили навіть про те, що ці двигуни, які закуповувалися, що вони були раніше продані Міністерством оборони. Чи відповідає це дійсності? Так, під час проведення слідства із різних окремих джерел, які не залежать одне від одного, нами було встановлено, що дійсно ці двигуни були встановлені на бронетехніці ще під час існування СРСР, потім під час після розвалу СРСР в Україні. І також нами зібрано інформацію, яка дає підстави вважати, що саме ці двигуни були зняті з бронетехніки, і вони тривалий час перебували у відповідних відділах Збройних сил України як надлишкове майно. Потім постановою Кабінету міністрів України, окремих міністерств, керівних актів Збройних сил України, Міністерства оборони України протягом 2008-2009 років вказані двигуни, в тому числі разом з іншим надлишковим майном, були продані для внутрішніх потреб на території України фактично приватним особам. Тобто, фактично, міністерство закупило ті самі двигуни, які продало 10 років тому? І якщо, от, судячи з того, що ви говорили, то цим двигунам насправді років 30, не менше. Ну, невже от в Збройних силах, коли приймали ці двигуни, не розуміли, не бачили, що це не нові, а старі двигуни? За версією слідства, ми вважаємо, що до вказаної схеми були причетні як працівники Збройних сил України, так і працівники державного підприємства, а саме державного підприємства «Львівський бронетанковий завод», так і інших осіб. Тобто
керівництво державного підприємства і Збройних сил, за версією слідства, змовилось для того, щоб організувати корупційну схему. Хто конкретно і про які суми йдеться? Сума контракту складає 28 мільйонів 560 тисяч гривень. На даний час скеровано до суду обвинувальний акт стосовно 5 фігурантів, 5 осіб. Це керівник державного підприємства, а саме керівник державного підприємства Львівський бронетанковий завод, його заступник, начальник одного з центральних управлінь Збройних сил України, начальник, який, власне, має військове звання генерал-майор, начальник одного з відділів в цьому управлінні, який має військове звання полковник, а також засновник приватного підприємства, яке фігурувало у ланцюгах в цій схемі через документи, за допомогою документів якого були виводились кошти та поставлявся, начебто поставлявся товар. Отже, за версією слідства, представники Збройних сил і державного підприємства в оборонній сфері організували корупційну схему на закупівлю комплектуючих для танків, призначених для АТО. На старі, очевидно, ще радянські танки не тільки під виглядом нових закупили 30-річні двигуни, але й, виявляється, закупили те, що 10 років тому було розпродано Міністерством оборони. Але за кого із фігурантів справи вирішили поручитись нардепи? Дізнаємось за мить. Нагадаю, що сьогодні ми говоримо про справу Львівського бронетанкового разом із детективом НАБУ, який безпосередньо брав участь у її розслідуванні. От, Миколу, ви вже трошки розказали про те, в чому була сама суть цієї корупційної схеми. Але розкажіть, будь ласка, от, з чого почалося це розслідування? Як ви взагалі дізналися про оцю схему на ЛБТЗ? Розслідування цього у цьому провадженні розпочалось із надходження до Національного антикорупційного бюро заяви. Дані, які були викладені в цій заяві, були детально проаналізовані, зібрана інша інформація, яка надала можливість зробити висновок про існування складу злочину, передбаченого частиною 5 статті 191 Кримінального кодексу України. З цього моменту ця інформація була внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань і розпочато розслідування, власне. Як швидко детективам вдалося з'ясувати, власне, роль фігурантів у цій справі? Якщо говорити про роль фігурантів, то слід зазначити, що в липні 2017 року п'ятеро осіб були затримані за підозрою у вчиненні цього злочину. Їм було повідомлено про підозру і стосовно них обрано запобіжні заходи. Тобто, фактично, в 2017 році ми вже розуміли роль і коло причетних осіб. Ну, якщо я не помиляюся, то от статті, власне, які їм інкримінуються, Кримінальний кодекс визначає покарання до 12 років ув'язнення із конфіскацією майна. Чи було арештоване якесь майно цих фігурантів, ну, яке потім може бути конфісковане в випадку обвинувального вироку суду? Так, дійсно, під час досудового слідства нами вживались відповідні заходи щодо відшукання майна фігурантів, яким було повідомлено про підозру, з метою накладення арешту. Все майно, яке було відшукано, було зазначено у відповідному клопотанні, з яким ми звернулись до суду, і судом накладено арешт на певне рухоме та нерухоме майно фігурантів. Тобто у випадку, якщо буде обвинувальний вирок суду, то є з чого конфісковувати. А самих фігурантів було арештовано? Дійсно, стосовно усіх п'яти осіб було судом обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з альтернативою внесення застави у розмірі від 1,6 мільйонів гривень до 2 мільйонів гривень. Усі фігуранти були заарештовані. От коли обирався запобіжний захід директору Львівського бронетанкового Роману Тимківу,
з'ясувалося, що він є помічником на громадських засадах народного депутата Юрія Солов'я. І він одразу сказав, що він готовий взяти його на поруки, і так само його підтримали ще кілька депутатів від БПП і один депутат від «Батьківщини». Ну, судячи з того, що ви сказали, що суд прийняв рішення про запобіжний захід у вигляді арешту, то на поруки їм не віддали директора ЛБТЗ. Але чи намагалися депутати тиснути на суд, коли той приймав це рішення? Чи на слідство, можливо? На даний час неможливо стверджувати, що нами отримані будь-які об'єктивні дані про те, що хтось, будь-які треті особи, тиснули як на слідство, так і на суд. Зокрема, і зазначені вами особи, народні депутати. Отже, детективи з'ясували роль усіх п'ятьох фігурантів справи. Частина їхнього майна була арештована і може бути конфіскована в дохід держави, якщо їх визнають винними. Але чи намагалися фігуранти справи перешкоджати слідству? Дізнаємось зараз. Нагадаю, що в нашій студії детектив НАБУ Миколи. Ми говоримо про справу львівського бронетанкового, в розслідуванні якої він безпосередньо брав участь. Миколо, от коли Тимків, директор львівського бронетанкового, вже звільнився із СІЗО, він повністю заперечував всі звинувачення НАБУ. Зокрема, він говорив, що львівський бронетанковий виконав всі свої зобов'язання перед державою. Питання там нібито виникали тільки у зв'язку із 4 двигунами, які вони готові замінити, поставити на танки і відправити у війська. В двох словах хочу сказати так, що наше підприємство виконало свої повністю зобов'язання перед Міністерством оборони, окрім 4 двигунів. Один двигун в дійсності підлягає заміні, він не пройшов стендові випробування, і він визнаний такий, що він не пройшов. Другий двигун, ще 3 двигуна, це двигуни трошки іншої модифікації, потужнішої і кращої, але воно не відповідає специфікації, вони так само підлягають заміні. І він також говорив, що тоді на ЛБТЗ проводилися 2 аудиторські перевірки, які нібито не виявили ніяких от збитків для держави. Наскільки от є підстави, наскільки обґрунтованими є заяви директора ЛБТЗ, вже колишнього на сьогоднішній день, і чи може це свідчити про його невинуватість? Наша позиція така, що органом досудового розслідування зібрано достатньо як прямих, так і дотичних доказів, які підтверджують вину того чи іншого фігуранта, обвинуваченого. Крім того, допитана низка осіб, здобуті певні дані, які в своїй сукупності надали нам змогу повідомити про підозру та в подальшому скерувати обвинувальний акт до суду. При цьому, якщо відповідати на ваше запитання стосовно керівника державного підприємства, я би припустив, що ця людина просто використовує певні, компілює певні фрази із окремих документів, викладаючи їх таким чином у вигідному для себе світі, маніпулюючи фактично цими даними, без використання інших матеріалів, іншої інформації, яка носить стосовно нього негативний характер. І тому намагається скласти враження, ніби взагалі або не відбулось події злочину, або він до цього не причетний. Це, я вважаю, нормальною позицією підозрюваного, особи, яка захищається. Це нормальна практика, нормальна позиція. Але ми переконані в тому, що тільки суд на підставі дослідження усіх матеріалів провадження, усіх доказів, усіх обставин, які були встановлені під час досудового розслідування, надавши повну оцінку усім зібраним доказам, як сторони обвинувачення, так і захисту, може поставити крапку в цьому питанні і надати відповідь на питання, чи винувата особа, чи ні. Тому я вважаю, що це виключна компетенція суду. Ще одне питання, яке стосується теж директора ЛБТЗ. Він, коли вже після звільнення із СІЗО, він говорив, що його не відсторонювали від посади.
і він намагався повернутися на своє робоче місце. Чи подавали детективи, чи просили детективи в суду відсторонити його від посади на час проведення розслідування? Дійсно, після внесення суми застави, після звільнення фактично з-під варти, нами було вжито заходів та подано відповідне клопотання про відсторонення керівника державного підприємства від займаної посади. Наше клопотання було задоволено судом, потім неодноразово це рішення суду продовжувалось, і воно діяло фактично до початку осені, аж до того моменту, коли керівник вказаного підприємства намагався попасти на територію очолюваного ним заводу, але працівники, стався інцидент з працівниками заводу, які не пускали його на територію заводу. У нас, власне, є відео, як працівники не пускали Романа Тимківа на територію державного підприємства. Я пропоную подивитися. От встаньте, встаньте перед людьми. Не кричіть. Спокійно. Не кричіть, спокійно. Дайте мені. І в цей же день керівництвом державного концерну «Укроборонпром» було прийнято рішення про його звільнення. От, власне, працівники самого державного підприємства серед причин, через які вони не хотіли пускати його назад на робоче місце, називали і те, що частина з них проходить свідками по цій справі. І що нібито, якщо він безперешкодно повернеться до виконання своїх обов'язків, то на них будуть здійснювати тиск. Коли людина підозрюється в великих махінаціях і приходить знов керувати, це збурило людей. Частина наших працівників проходять по тій справі як свідки, тобто міг вчинений бути на них тиск. Чи фіксували ви якийсь тиск на свідків або, можливо, спроби директора знищити якісь докази в цій справі? Так, дійсно, ми вживали заходів щодо відповідної фіксації такої інформації. До речі, вона надходила не тільки від працівників заводу. Така інформація надходила, зокрема, і від представників державного концерну «Укроборонпром». Вся інформація, вона фіксувалась належним чином та викладалась у відповідних документах, які досліджувались судом під час вирішення відповідних клопотань сторони обвинувачення та захисту. Щодо директора, зрозуміло. Щодо інших чотирьох осіб, що з ними відбувалося після оголошення їм підозри? Як я вже повідомляв, усім підозрюваним було обрано запобіжний захід у вигляді взяття під варту. Стосовно керівника державного підприємства ми проговорили. Стосовно інших чотирьох, відносно двох службових осіб, підозрюваних у вчиненні злочину, було дуже швидко внесено повний розмір застави. Їх було звільнено з-під варти. Відносно решти двох підозрюваних, судами різних інстанцій були прийняті рішення, які фактично змінили запобіжний захід із взяття під варту на інший, передачу на поруки. Тобто зараз під арештом із них ніхто не знаходиться? Наразі, на даний час, нікого під арештом немає. Отже, фігуранти справи намагаються маніпулювати фактами, щоб переконати всіх у своїй невинуватості. Та крапку в цій справі може поставити тільки суд. Але чи будуть затягувати розгляд цієї справи в суді? Нагадаю, що в нашій студії детектив НАБУ Миколи. Ми говоримо про справу львівського бронетанкового, в розслідуванні якої він безпосередньо брав участь. Миколо, скажіть, будь ласка, як було завершене розслідування цієї справи? Орієнтовно в березні поточного року стороні захисту та потерпілим було відкрито матеріали провадження. В липні поточного року прокурорами САП було скеровано обвинувальний акт стосовно п'яти осіб
до Солом'янського районного суду міста Києва. У серпні поточного року відбулось перше, фактично перше судове засідання у цьому провадженні. Однак, фактично, воно не відбулось через заявку одного з обвинувачених. До речі, його адвокати зобов'язались надати відповідні виправдовувальні документи, які б підтверджували, що він дійсно з об'єктивних причин не зміг явитися це судове засідання. Друге судове засідання було призначено на 12 вересня поточного року. Ну, власне, що повідомляли ЗМІ стосовно того засідання, що все, з чим довелося попрацювати суддям, це лише два клопотання про відводи. Обидва були від захисту директора ЛБТЗ Тимківа. Один стосувався відводу суддів, другий стосувався відводу прокурора Максима Грищука. Обидва відводи були відхилені, але наступне засідання вже було призначено аж через півтора місяці на 31 жовтня. От враховуючи таку сумну статистику розгляду справ НАБУ в судах, де справи в третині випадків, розгляд навіть не розпочинається, там, де розпочинається, затягується на роки, от на вашу думку, наскільки вірогідним є швидкий розгляд цієї справи судом? На мою думку, поки що будь-яких підстав вважати, що буде відбуватися затягування розгляду цього провадження, в мене немає. Варто зазначити, що сам склад злочину, передбачений частиною 5 статті 191, є особливо тяжким злочином. І значний обсяг матеріалів провадження змушує будь-кого вникати в усі обставини. І це займає тривалий час. Разом з тим, хочу зазначити, що сторона обвинувачення налаштована позитивно. Будь-яких підстав вважати, що будь-хто зі сторін або будь-які треті особи налаштовані на затягування процесу, в нас на даний час немає. Тому сподіваємось, що все відбудеться в строки, передбачені чинним законодавством. Миколо, я тоді пропоную підвести певні підсумки, що було зроблено детективами під час розслідування цієї справи. Нагадаю, що в нашій студії детектив НАБУ Миколи, ми говоримо про результати розслідування так званої справи львівського бронетанкового. Отже, Миколо, НАБУ знадобилося майже 2 роки для того, щоб розслідувати цю справу. Що було зроблено під час цього розслідування? Загалом, протягом розслідування у даному кримінальному провадженні було з'ясовано роль та повідомлено про підозру 5 особам. Стосовно усіх 5 осіб, обвинувальний акт скеровано до Солом'янського районного суду для розгляду по суті. Для цього детективами НАБУ отримано висновок ревізії, аудиту та близько 50 висновків експертиз. Допитано понад 60 осіб. Проведено близько 10 обшуків. Проаналізовано з'єднання понад 20 номерів мобільних телефонів. Досліджено понад 80 банківських рахунків юридичних та фізичних осіб. Зібрано матеріали, які загалом зайняли понад 14 тисяч сторінок, близько 30 гігабайт електронних носіїв інформації і також речових доказів загальною вагою понад 30 тонн. Миколо, то що потрібно, щоб всі винні в цій справі понесли покарання? На наше переконання, тільки суд може поставити остаточну крапку в цьому процесі, тобто ми сподіваємось на справедливе законне рішення суду. Миколо, дякую вам за вашу роботу, дякую, що розповіли сьогодні про неї. Я нагадаю, що гостем нашої студії сьогодні був детектив НАБУ Микола, який розказав про розслідування справи львівського бронетанкового. Дякую, Миколо, ще раз за вашу роботу. Дякую. Отже, за версією слідства, представники Збройних сил і державного підприємства «Львівський бронетанковий завод» організували корупційну схему на закупівлі комплектуючих для танків, призначених для АТО. На старі, очевидно, ще радянські танки не тільки під виглядом нових закупили 30-річні двигуни, але й, виявляється, закупили те, що 10 років тому було розпродано Міністерством оборони. Детективи з'ясували роль 5 фігурантів справи. Частина їхнього майна вже була арештована і може бути конфіскована в дохід держави, якщо їх визнають винними. Вони ж, у свою чергу, намагаються маніпулювати фактами зі справи, щоб переконати всіх у своїй невинуватості.
Однак крапку в цій справі може поставити тільки суд. Та чи буде він справедливим? І це лише одна з близько 700 справ, які розслідує НАБУ. Звісно, всі вони таємні, але лише в цій програмі ви побачите те, чого ніхто раніше не показував. До зустрічі у справах. Справах детектива.